До українського класику готові. Сьогодні донецький «Шахтар» провів відкрите чемпіонське тренування. Гірники багато жартували та розповіли, як готуватимуться до матчу проти київського «Динамо». Незважаючи на те, що донеччани забезпечили собі золоті медалі ще за 3 тури до фінішу, розслаблятись ніхто не буде. Футболісти хочуть переграти надпринципового суперника перед своїми фанами. Дивіться далі в сюжеті. Поки Пауло Фонсека по-господарськи пересував фішки, його помічник Ігор Дуляй жонглював м'ячем. Наче показував, що одвічному супернику, київському «Динамо», цього сезону до «Шахтаря» вже не дотягтися. Відкрите тренування для гірників – добра традиція. Тим паче, що на поле вони вийшли вже у статусі чемпіонів. За останні, мабуть, 10-15 років, звісно, це завжди команди показують уровень команди, це її досягнення. Тому останні 10-15 років «Шахтер» показує, що він дійсно номер один в Україні. І цей лідерський статус точно позначився на настрої команди. Мікроклімат всередині колективу на дуже високому рівні. Навіть суперечки між одноклубниками мали смішний вигляд. Попри те, що тягар відповідальності вже не висить над гірниками, ніхто не буде розслаблятись. Адже наступна гра проти надпринципового суперника – столичних динамівців. Звісно, вже не давляє ні результат, учитывая последнюю нашу игру, да, где, можно сказать, и моментов не было. Поэтому, я думаю, будет более открытый футбол. Но все равно мы хотим сыграть сзади на ноль и добиться результата. Не зіграє проти киян Ісмаїлі, в нього травма. Та опорник Тарас Степаненко, він дискваліфікований. Під питанням участь у матчі Андрія Тотовицького. Сьогодні він займався за індивідуальною програмою. Та їх є ким замінити. Маркос Антоніо, Тете, Манор Соломон, Фернандо, Сіпріано. У кожного з них усе попереду. Переконаний, уже невдовзі вони покажуть, на що здатні. На смарагдове поле харківського стадіону «Металіст» гірники вийдуть вранзі найтитулованішого клубу в історії незалежного українського футболу. 34 трофеї. Серед них і Кубок УЄФА, який донеччани виграли 10 років тому. Саме 20 травня 2009 року у фіналі перемогли тодішнього гранда європейського футболу – німецький «Вердер». Золоті медалі гірники отримують вже завтра у Харкові, одразу після матчу з одвічним суперником київським «Динамо». Вочевидь, покладуть їх у Кубок України, тобто відсвяткують золотий дубль втретє поспіль. Євген Коптєв, «Деталі».